Всім доброго дня. Пілун, воронець або тонколистний пілун. Квіти дуже яскраві, яскравого червоного кольору. Дуже красиві. Квіти дуже красиві. Висота куща цього піона воронець приблизно 50-70 сантиметрів в висоту. Воронець. Запах приємний, дуже-дуже приємний запах воронця. Розмножується воронець поділом куща. Дуже красиві квіти у воронця. Дуже-дуже красиві квіточки. Воронець. Кустик. Кущик воронця. У нас 6 кустиків воронця. 2 великих, 2 середніх і 2 маленьких. Дуже-дуже-дуже красиві квіти у воронця. Воронець або тонколистний пігун. Листочки в нього, як іголочки, бачите? Як іголочки. Воронець. Ну що ж, друзі, до скорого. Воронець. Дуже красива. Красиві квіти піона, у піона. До побачення, дорогі друзі. Сьогодні 11 мая 2022 року. Дуже приємний запах у воронця піона.